З такою позицією українською, як у мене, там не живуть, там убивають. І вийшло так, що мені підказали, що в Мелітополі є перевозчики, які везуть через Росію і на гуманітарний коридор. Ну, для того треба було одержати їхню паспорт з тією курицею. Я одержав паспорт. І в Мелітополі по вайберу договорився з перевозчиком. Людей нас було шестеро. Двоє жінок було з Наргодару, з самої окупованої станції. Двоє було з Михайлівки, одна з Веселого і я з Якимівки. І ми їхали через Ростов, Брянськ, Білгород і поїхали на гуманітарний коридор. Ви за це платили? Так, да, $250. Сусіди, громада зустріли так добре, сусіди допомагають і зимою, і закрутки, консервацію, і картошку. Тут влаштовую все, то, що дає громада, влаштовую все. Дуже добре, дуже добре. Ну тут захворав, вже тут 2 місяці як захворав. 3 грижі на позвоночнику. От це тільки що фінансовий вопрос, пенсія маленька. Ну нічого, справимося, аби була перемога.